очень сильно пихали пальцем, Пальчевского пихали. Да? Прям, ну, борды по всей стране. На всех там, я телевизор не смотрю, но я знаю, что он везде, да? Пихали, ну, Шарик это немножко другая история. Ну, пример, вот один пример Пальчевского, просто не потому, что он Пальчевский, а просто пример, да? І щось не спрацювало. То есть эра больших каналов, вот это нахрапа, знаешь, когда из каждой дырки, когда на каждой улице, оно уже прошло? Или вот этот перелом в YouTube, вот куда-то туда? Или нет ще? Психологічно відбулося. Є такий ефект від розмагнічення або знецінення. Можуть вкладати скільки завгодно грошей. Якщо люди відчувають... Тобто вложив кучу денег, а на виході нічого не буде. Він просто промахнувся. Тому що вони неправильно розшифрували перемогу Зеленського. О, як інтересно. Ну-ка, розшифруй. Ну, я думаю, що це така багатостороння... Вони подумали, що можна просто образ... Да, їм дуже подобається, і вони впадають в той стан, який їм навіюють російські канали. Самі обманюють, самі вірять. То вони знаходяться в тому уявленні про українців недалеких таких, от, які принизливе ставлення до народу. Купилися на таку історію. Ні. Тоді просто співпало те, що українцям за багато років просто набрид весь цей політичний клас. Весь. Це такий накоплений ефект. Да. І вони хотіли змести всіх. І інколи я казала те, що я розумію це, мені теж вони всі набридли. В принципі, просто єдине, що з цього стану можна зробити два прямо протилежні висновки. Я вважала, що треба йти вверх, піднімати ставку, вимоги, а вважали, та ладно, ми їх там всіх скинемо і візьмемо вже хоч кого. А тим більше, що така аура була, ну, вчитель. А може він все-таки проникся цією роллю. Люди захотіли чуда, звісно. Ну, це пройшло вже? Але чудо двічі, по-перше, не працює таке, а по-друге, Пальчевський не туди. І про нього були розказані кілька історій, ну, таких невеликих історій, але які дуже сильно запали українцям. Ось про те, що його історія з його попередніми дружинами, все це дуже чутлива сторона, це не спрацювало йому, і перебити це ніхто не зміг. Ну, і крім всього, російська аура. А Притула, вот тут про Россию речи нет, да? Вот он тоже из шоу-бизнеса пошел. Что... Ну, Притула, він... Уже второй раз не работает такое, да? Да, ну це слід Вакарчука. Це все-таки вже те. Тому що гарні хлопці, привабливі, красиві. Це, до речі, і була і аура Ющенка. Він був схожий на, там, багато хто порівнював його то з молодим Кеннеді, то з ким тільки не порівнювали. Але питання ж в іншому – якості. Українська ситуація дуже складна. Якщо зараз багато хто каже, що ми там заслуговуємо, кожен народ свого політичного класу, і що наш парламент – це зліпок суспільства, я це заперечую і кажу, що наш парламент – це зліпок давнього вивиху суспільства. Супер. І ось цей вивих, два методи, не те, що вже переросте. Тут потрібен був хороший костоправ. Майдан дав певну надію на те, що прийде хороший костоправ і вправить це на місце. А він це не ідейний. Але не все спрацювало, тому що, знову-таки, люди прийшли на Майдани з щирою метою змінити, але не вдалося змінити систему, а змінили, власне, тільки фігур. Це завдання на майбутнє. І тим більше не може зачаровуватися, не можна кипіти ненавистю, хоча в багатьох, я уявляю, як вони всі бісять. І тут ще фактор великих втрат. Все це треба вибудовувати перспективу зовсім інакше, раціональніше. Ми надто емоційні і тратимо свою пасіонарну енергію не туди, куди треба.